Пожежа в Слобідському районі, а саме на Садовому проїзді, спалахнула напередодні близько 5-ї години дня. Вогонь зайнявся на 8-му поверсі житлової багатоповерхівки. Пожежу було добре видно геть з усіх сусідніх будинків, адже полум'я просто виривалось з балкону. Дмитро живе поряд з квартирою, в якій виникло загоряння. Чоловік каже, про пожежу дізнався від сусідів, котрі почали стукати в двері та попереджати всіх про вогонь. На 8-й етаж, це часов 5 вечора. Горіло не сильно, але думав, було багато. Сусіди позвонили в двері, я нічого не слышав. На місце події рятувальники прибули за лічені хвилини. В результаті пожежі виникло сильне задимлення, тож надзвичайникам довелося евакуювати 15 мешканців з 8 та 9 поверху. В ДСНС кажуть, вогонь спалахнув на балконі, але була загроза, що полум'я може розповсюдитися і на кімнати самої квартири. За 10 хвилин рятувальникам вдалося локалізувати пожежу, а вже за годину вогнеборці повністю приборкали та ліквідували полум'я. За попередніми даними, причиною могло стати небережне поводження з вогнем при курінні. За попередніми даними, так, він був у нетверезому стані. Він палив, курив на балконі, і недопалок впав на речі, які там зберігались, через що і спалахнули речі на цьому балконі. В результаті пожежі ніхто не постраждав. Після ліквідації полум'я всі люди повернулись до своїх квартир. Олена Клименко, Андрій Руденков, агентство телевидения «Новости».